Готовим теплицу под посев редиса. Делаем какой-то такой эксперимент с теплым полом. Через 30 сантиметров шланга у нас лежит. Посмотрим, как оно. Сегодня 3 января. Я думаю, сегодня вечером мы посеем. У нас, конечно, тут и вулканчик висит. Такая тепличка небольшая, 7,5 на 32. Ну, как раз 2 соточки. Посмотрим, как оно у нас будет. Подушечка, конечно, старенькая. Парочки. Так что продолжение следует. Так, по-прежнему 3 января. Сделали ровненькую земельку. Привет, пацаны. Галюня. Начинаем сеять. Настроили свою машинку. Посев 6 на 7. Сеем. Сеем селесту в оригинале. Все. Будем сеять. Конечный результат сниму. Итак, друзья, 4 января. 3 января мы не успели ее засыпать. Поэтому сейчас вот так вот мы засыпаем. Просто сыпец. Говяжий, свиной. Перемешали. Вот так вот. С тачечки руками. И сейчас засыпем, будем поливать. Сегодня на вечер обязательно ее польем. Чтоб уже процесс пошел. Посмотрим, за сколько она взойдет. Хлопці надалі будуть знімати про свою редиску. Ми будемо показувати на нашому відео. А ще хлопці сіють редиску. Я вже знімав відео під замовлення. Херсонська, Запорізька областя. А також можуть виїхати в іншу область, звичайно, від об'ємів посіву. Тож, підписуємось, ставимо лайки. Результати з посіву редиски і вирощування в теплій підлозі. Тож, буде далі на нашому каналі. А ще, хто хоче собі купити насіння редиски, ми купували насіння редиски Селеста і Адель в силочці під відео і в першому закріпленому коментарі. Тож, всім всього найкращого, добрих врожаїв!